Друзі, я не буду говорити, яка влада в Україні. Точно. Мені язик не повертається назвати її українською, бо вона є антинародна, вона є бандитська. І досить того, бо ви це все добре знаєте. Тут багато чого говорили сьогодні. Перше. Тихо! Перше, що ми повинні пам'ятати. Ми повинні навчити тих, хто при владі, що він має виконувати закон. Це святий обов'язок. І сьогодні першим порушником закону і Конституції України, де все дуже добре написано, порушує той, кому записано в Конституції, що він має гарантувати виконання, дотримання Конституції, виконання законів. Що він має стояти на сторожі незалежності України, територіальної цілості держави. Це є обов'язок президента. А президент ніхуя не робить. Я розумію. Так справа в тому, що тільки ми і більше ніхто може і мусить змусити тих, хто при владі, не просто казати геть. Вони можуть піти. Вони настільки награбували, що це їм не загроза. Ні, ми мусимо заставити їх працювати на Україну. А якщо не захоче, от тоді не просто піти, ми їх виведемо під ручки. Тому перше завдання сьогодні є дві загрози перед українською державою. Держава на грані знищення. І ті дві загрози внутрішня. Це бандитська, злодійська, грабіжницька влада, яка є найбільшим союзником споконвічного ворога і агресора України. Московської імперії. І перше, що має зробити Верховний Головнокомандувач, президент України, нарешті визнати офіційно, що Москва є окупантом наших територій. Він це говорить публічно. І ще раз підкреслюю, що він не виконує своїх обов'язків. Бо він вже неодноразово заявив, що Росія є окупант. Так якщо він це розуміє, він має негайно розірвати дипломатичні відносини з Росією. Він має оголосити воєнний режим при фронтовій зоні. Він має бути не просто гальмом, а ініціатором ухвалення закону про тимчасові окуповані території і заходи по визволенню їх. І для цього має бути організовано всі засоби, не так, як він базікає, що тільки дипломатичним шляхом. Ні, визволення окупованих території України може бути комплексне, має бути застосоване політико-дипломатичні заходи. Тобто організація потужної роз'ясненої дипломатичної роботи на міжнародному рівні, що Україна є жертвою агресії, Москва є агресором. Але для цього треба прийняти оці законодавчі акти. І ми мусимо заставити. Друге, Верховну Раду ми мусимо вимагати прийняття
антиолігархічних законів, антиофшорного законодавства. Ми маємо змусити негайно переглянути нічим не обґрунтовані здирницькі комунальні платежі, а також вартість електроенергії. І особливо кияни, я не розумію, чого досі не вимагають націоналізації «Київенерго», який прибрав до своїх рук бандит Ахметов. Чому? Давайте заблокувати всі контори «Київенерго» і не пустити їх на роботу. І вимагати і від міської влади Києва, і від Верховної Ради негайно націоналізувати на перших порах «Київенерго». І тоді побачите, що в 10 раз ці платежі будуть рентабельні для виробництва, бо вони брешуть. Але для цього потрібно не полінуватися і не один раз йти під Верховну Раду. Ви розумієте, ми в 90-му році були мізерною меншістю у Верховній Раді, але коли нас підтримували, приходили тисячі киян під Верховну Раду, то ми заставляли комуністичну більшість прийняти цілий ряд законів, в тому числі декларацію про державний суверенітет, потім акт про незалежність, цілий ряд законів, бо підтримував нас народ. І сьогодні ми мусимо заставити Верховну Раду працювати на Україну, на державу, на народ. Якщо вони цього не захочуть, то ми їх просто виведемо. Я не кажу, що не слухати цього пана. Тому не треба. Я кажу. Тому давайте без зайвих емоцій, але до діла. І завтра, і післязавтра, і в четвер. Я думаю, що має бути дуже багато людей під Верховною Радою. І чітко не просто казати геть, а прийміть те, що потрібно Україні, прийміть те, що потрібно людям. І тоді, крок за кроком, заставляючи їх бути слугами народу, від імені якого вони правлять, ми будемо рухатись до перемоги. Я вірю, що ми переможемо. Слава Україні!